Артист України Микола Янченко. Хто б мене ще поцілував, як не він? Сама яскрава зірка усіх українців по всьому світі Наталя Фаліон. А це Даша, яка Аня, бачиш, бо дві сестрички-близнючки, вибирав. Аня, яка може співати до рання, але сьогодні концерт Наталі Фаліон лісапетного батальйону, через те ми заспіваємо декілька пісень, її фамілія Янченко. Нехай заінтригує, хто це така, чи це моя дочка, чи це невістка, що там може бути? Друзі, зустрічайте, пісня, яку я подарував Ірині Федишин, «Перелаз мій». Примера сегодня.